Щонайменше четверо загиблих та понад два десятки поранених внаслідок ракетного удару ізраїльських ВПС по Дамаску та Хомсу. Про це повідомляють державні ЗМІ Сирії. За їхніми даними, ізраїльтяни завдали ударів з повітряного простору Лівану. Ізраїльські військові це ніяк не коментують. Раніше стало відомо, що США попередили Кремль про підтримку ізраїльських авіударів по Сирії, поки там діють Хезбула та проіранські бойовики.